23 кілограми французького чорного шоколаду. 5 днів роботи. І цьогорічна великодня писанка від ужгородського кондитера Валентина Штефаню готова. Найбільше часу витратив кондитер на декор великоднього яйця. Цього року писанка має циліндр. На ньому жовто-блакитна стрічка, а розфарбували її в кольори британського державного прапора. Дуже так, вразив Борис Джонсон своєю щирістю, простотою. І взагалі вся Велика Британія – це одна з перших країн, яка долучилася для того, щоб допомогти Україні. В першу чергу треба було зробити сам каркас, само яйце. Ми з дівчатами тут зробили цей каркас, і це десь близько пішло 2 днів, і потім десь ще 2 дні пішло для того, щоб його розкрасити таким чином. Але просто сам британський флаг, він такий яскравий, і ми коли тільки покрасили його вже в британський флаг, вона вже почала виглядати так цікаво, так по-веселому. І ми вирішили додати ще такий акцент, англійський, суто англійський акцент, це їхній класичний циліндр, на якому жовто-блакитна стрічка. Просто хотіли підкреслити, що в серці і в думках кожного британця присутня Україна, і це нам допомагає вже. Розмістили шоколадну прикрасу в одному з кафе-кондитера. Біля писанки вже шикуються туристи, аби зробити фото. Дуже незвичайна ідея. Я коли зайшла сюди, я навіть не повірила, що це зроблено із технічного шоколаду. Багатьом задум автора до вподоби. Не дуже схожий на шоколад, але дуже гарно зроблено. Нагадаємо, великодня писанка тут – це вже традиція. Щороку Валентин Штефаньо готує тематичне шоколадне яйце. Одна із писанок кондитера навіть потрапила у Книгу рекордів Гіннеса. Ця ж писанка – каже, символ перемоги та подяки за підтримку. Щоб бути непереможним, не обов'язково перемагати. Достатньо тільки не здаватися. Тому всі українці вже перемогли, тому що вони вже не здаються. Віра в нас, в українців – це дійсно захист демократії у всьому світі. Ну а після свят шоколадне яйце продадуть на аукціоні, а вилучені кошти будуть спрямовані на підтримку ЗСУ. Тож і сам Борис Джонсон, який надихнув ужгородського кондитера, зможе її придбати.